«Енергія» програла у Франківську. Чемпіон України з футзалу зазнав першої поразки в екстралізі. Підопічні Станіслава Гончаренка з рахунком 2-4 поступилися оновленому «Урагану». До гри з «Енергією» франківчани не мали очок у своєму активі, проте ще за перший тайм «Ураган» заробив перевагу у 2 м. Чемпіон України зумів проявити характер і завдяки дублю Максима Павленка відновив статус-кво. Але під завісу поєдинку господарі таки дотиснули львів'ян 2-4 і в Іспанію на груповий етап Кубка УЄФА «Енергія» їде не у найкращому настрої.